Вітаю вас. Сьогодні 27 серпня, вівторок. І 178-й день із циклу, 365 днів одного року. Надвечір'я. День доходить до свого завершення. Як ми його можемо згадати? Напружений день через занадто високу температуру. Буде згадуватись він нам у часи, коли прийде зима. Як ми його згадаємо? Як спекотний, повний переживань внутрішніх. Прив'язані ми до комфорту, до необхідності, щоб було відчуття наше приємним. Хоча насправді треба нам навчитися в різних варіантах почувати себе комфортно. Це тільки відчуття. Якщо не загрожує самому життю, то температура не є вирішальною. А це в межах норми. Тому в пам'яті можна залишити як день, який насичений повними враженнями, літніми. Цей спогад допоможе нам і взимку відчути. Прекрасне літо. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Намагайтеся внутрішню свою гармонію берегти, щоб не впадати у механічне проживання, щоб не впадати в автопілот. Кожну хвилинку намагатися проживати активно. Будьте здорові!